Укрзалізниця везла паляниці. Це не скоромовка, а перевірочна фраза для російських окупантів. Зокрема, шпигунів, яких щодня в'яжуть в наших містах. Хоча українська та російська мови належать до слов'янської групи, вимова деяких слів та звуків – то справжнє випробування для агресора. Крім паляниці, у списку – полуниця, криниця, рушниця. Росіяни вимовляють ці слова зі звуком «і» замість «и», а м'який «ц» для них взагалі ірреальний. Як загнати ворога у глухий кут і однією лексемою поставити йому шах і мат у наступному сюжеті? Паляниця. Слайка можна? Паляниця. Паляниця. Паляміте, бля. Паляміта. Ти що, баран? Баран не баран, а вимова слова «паляниця» дається ворогу непросто. Камінь спотикання, чергування приголосних та м'якість звука «ц», роз'яснює філологиня Олена Степаненко. Вони вимовляють «по-ля-ні-ця», тому що в російській мові м'якого «ця» немає. Є чергування м'яких приголосних, твердих приголосних, тому це важко для вимови, для носіїв російської мови. Провалила лексичний тест і головна пропагандистка Кремля Скабєєва, та й перекладачка з неї – нікудишня. Слово «клубніка» по-українськи звучить «поляніця». Якщо відповів невірно або неправильно произнес. Ворог дезорієнтований в Україні, на місцевості, у тактиці та на мовному фронті. Ано, скажи, давай, говори, поляниця. Поляниця. Так це клубніка на русском. Поляниця, блядь. Можливо, в окупантів зіщелепами щось не так. Та дніпровська логопединя Валентина Варення розвінчує міф. Каже, має значення не фізіологія, а як зони головного мозку, що відповідають за правильну вимову, сполучаються з артикуляційним апаратом. З тої причини, що вони ніколи не чують української мови, їхній мозок це не сприймає у фонетичному відділку головного мозку, і сигнальна система не спрацьовує і не дає нам на язик правильно вимовити це слово. Якщо ми послухаємо, як росіянин говорить «заяць», «лисиця», «синиця» і так далі, «уліця», то в нас це звучить зовсім по-іншому. У нас це звучить «заяць», «синиця», вулиця, паляниця. Звукосполуки, які важко, а деколи неможливо вимовити іншим, існують у багатьох мовах. Завдяки цьому на слух можна відрізнити свого від чужого. Ця мовленнєва особливість називається шиболет. Цікаво, що слово «паляниця» може вимовити українець, навіть російськомовний, а росіян – ніколи. Паляниця – це плеската хлібина переважно з пшеничного борошна. Українці вміють її випікати здавна. Половина муки, яка використовується в рецепті, йде в опару, і потім вже на основі цієї опари, без додавання додаткових дрожжей, випікається хліб. Хліб – це дуже простий, але, тим не менше, з характерним своїм вкусом і традиційно популярним у нас в Україні. Для паляниці характерний ось такий горизонтальний надріз. Він утворює зверху скоринку під дашок. Дослівно паляниця не перекладається. Приблизний російськомовний аналог – каравай. Паляниця – це наша унікальна розробка, яка печуть в нас ще до Москві. І так можна легко зазначити для себе, хто чоловік, якого ти побачив. Це наш чи кацап? В Україні паляниця завжди була символом гостинності, та росіян наразі ніхто хлібом сіллю не зустрічає. Паляниця для них – то мовний маркер, який розкриває чужинця. Скажи, паляниця. Поки ворог тренується вимовляти «паляниця», у прес-службі РНБО радять ускладнити завдання. Виведуть окупанта на чисту воду – молодиця, світлиця, філіжанка. Зіб'ють з пантелику – краватка, неділя, пильний, мешкати. А смажені цвяхи танцюють гопака – взагалі зірвуть дах. Нісенітниця набагато важче вимовляється, там взагалі, де дивіться, м'який, твердий, м'який, твердий, м'який, і оце ця наша, да, цікавеньке. Та нехай на землі година чи негода лютує і рве, вічна мудрість простої людини в паляниці
звичайній живе. Слава Україні! Тож допомагаймо Збройним силам нищити російську орду і влучним словом разом з українським народом прискорюють перемогу. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».